Есть в одного мужика математика, він ще і грибник паралельно. Він колись висчитав, що радіус оцих топових грибів білого, підосинового, підберезовика равен 10, 9 і 7 метрам. Тобто, якщо ти знаходиш одного здоровенного старого, це є типа мать грибів, мать грибниці. І ти вокруг тоді ходиш, у підосинника, якщо не ошибаюсь, 9 метрів в окружності. Це діаметр 9 метрів. І ходиш вокруг, шукаєш. У білого 10 метрів. І я скільки раз це перевіряв, дійсно так і є. Ну, великий. А, ось, ще. Ну, великий. Ага.